Ми повертаємося у студію. Я думаю, що з трейлера ви зрозуміли, про що будемо говорити. Будемо говорити про український анімаційний мультфільм «Микита Кожум'яка». Підкорив Канни цей мультфільм. І про це будемо говорити із Дмитром Белінським, це генеральний продюсер мультфільму. Доброго вечора. І з Віктором Андрієнком, актором і режисером. Я дуже дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. І перше питання. Наскільки я знаю, мультфільм готували 8 років. Да. Чому? Дуже длинна історія фільму. Ну, чаще всего мешают кризисы этой работе, потому что работа над производством анимации занимает достаточно длительный период времени. И здесь, как правило, 2-3 года надо на производство фильма тратить только вот... И в этот период может произойти все, что угодно. Отрасль молодая, нестабильная, поэтому в этой части у нас и кризис 2008 года, в том числе вмешался первый раз, когда шла работа над фильмом. Но это на самом деле не проблема, потому что у каждого фильма есть свой жизненный цикл, и наш жизненный цикл нашего фильма вот в этом году он попадет в кинотеатр. Я скажу, что мы философски относимся до этого, потому что так треба было, понимаете? Иногда фильмы, вы не знаете, и 8, и 10 лет снимают. Камерон свой снимал в 96-м придумав, а випустив його 2006-му, розумієте, то «Аватара». Тому, я думаю, так, мабуть, життя склалося, розумієте? Так, що головне, що воно вийшло, головне, що воно виходить, головне, що воно цікаво дітям. Коли ми показували дітям на Одеському кінофестивалі, на Одеській кіностудії, я показував 10 хвилин фільму, всі були в захваті, всі задавали питання, невже це у нас? Я від 2 хвилин трейлеру, і я вже чекаю, коли вже фільм прокат вийде, я вам чесно скажу. Ну, 13 жовтня чекаю на вас кінотеатр. Мурашки пішли від цього трейлеру, тому що я не вірив своїм очам. От це, знаєте, от в мене зіграв цей український комплекс меншовартості. Я не повірив, що ми можемо таке робити. Це на Україні. Ніхто не вірить, що ми на Україні зробили і анімацію, зробили все, комп'ютер, 3D, все робиться на Україні. Тільки, вибачаюся, оце для світового прокату ми попросили американських акторів нас дублувати. Тобто дублірували мене, Василя Вірастюка, Руслану Писанку і також Сергія Сівоха дублювали американські актори. Але вони пішли за нашим малюнком, розумієте? Ми дали той малюнок, за яким вони пішли. Це вже цікаво. Дуже шикарний підбір акторів. Я вам скажу, взагалі, перше, я вважаю, що це в книгу рекордів Гіннеса нас треба записувати моментально, тому що перший повнометражний 3D форматі анімаційний фільм за всю історію України, світовий прокат, це перше. По-друге, все зроблено на Україні, все, історії і так далі. І вперше американські актори озвучували українських акторів, розумієте? Пане Вікторе, кого ви озвучуєте в картині? Ой, у мене така... Я, взагалі, мене покликали зовсім на інше. Мене покликали там допомогти... Ну, Діма, ви сказали, що я режисер, але я режисер анімації. Головний у нас режисер – це Манук Дапуян. Якби він головний режисер цього фільму, розумієте? А я такий помічник. Тобто те, що існує в кадрі, є Даніл. Чаклун, і в нього є такий Еді. Еді – це такий кажанчик. Кажанчик – невдалий такий чаклун, котрий учень колдуна, але невдалий. Розумієте, хоч не зробив, все не виходить. І тільки в кінці фільму він, Микита Кожум'яка, він стає героєм, він весь фільм мечтав стати героєм, в нього вийшло. І зараз Кажанчик, він вже чаклун, він може чаклувати, його хвалити. Отак ми з Мануками працюємо. Він у мене Даніла, а я у нього цей Еді, той Кажанчик. Він головний, а я зроблю, моя задача – це отигриш усіх персонажів. Потім ми з ним обговорюємо, як там ходить, там все. Коли перший раз Діма покликав мене, і коли я став розказувати і показувати, то всі дістали телефони і почали мене знімати, всі аніматори. І Діма каже, так, давайте візьміть камеру і знімайте Андрієнка. І тому, ото, що ви побачите, везде один Андрієнка. Ну, тільки різними. Я ходив так, я ходив за чаклунку, я ходив за орка і так далі. Та все ви побачите. І сказали, а раз ви у нас режисер, так підіть озвучте кого-то. От прийшлось Кажанчика озвучити. Дмитре, от дивіться, 8 років – це дуже такий тяглий термін. А хто є натхненником проєкту? Тому що ти по собі знаєш, що речі, які ти довго робиш, у тебе це, знаєте, як в коханні. Пристрасть, вона час від часу вщухає, і треба її якось отак розпалювати. Хто натхненник? Сам себе я розганяю в якоїсь степені. Тобто, виходить,
какая-то батарейка внутри сидит, которая заставляет... И зажигает всех остальных. Заставляет закончить этот фильм. И вот... Но на самом деле здесь все происходит по любви в этом проекте. Инвестор пришел вот последний, который по любви. То есть он увидел материалы фильма, влюбился и решил быстро принять решение и инвестировать в фильм. Хотя это очень не... Он пришел в 2014 году, в разгар кризиса, войны и всего того, что было. И при этом человек не побоялся, и они с партнерами начали вкладывать в анимацию деньги. Это говорит о большой любви. І, до речі, це перше, то зараз закон, котрий хочуть нести в Раду, от, що треба, щоб фільми не тільки держава фінансувала, а й якісь інвестори. У даному випадку ви бачите, коли держава почала, ну як би зробила якийсь товчок, дала гроші. Держава як... Госкіно? Держкіно, Держкіно, Держкіно дало. А яку участь вона взяла взагалі? Я просто, я у всіх питаю, що нам, чим ми допомагаємо державі, чим держава допомагає нам. На сьогоднішній день, коли ми просили гроші в Госкіно, вони виділили все, що ми просили. Нам необхідно було 4 мільйони гривень. Тобто ми ці отримали гроші від держави, і фактично це було... Коли був по 8. Да, в 2011 году. И фактически вот все то, что начинало производиться по фильму, вот возрождаться студия, строиться, все это было вот за поддержки Госкино. Студія, ви кажете, почала відроджуватися. Ну, зрозуміло, що у нас, мабуть, не було готової студії, яка могла б охопити собою такий глобальний проєкт. Ми все строїли з самого початку. Тобто у фільму, ну, от, за цей длинний період було кілька етапів становлення, кілька проб начать производство фильма. И вот могу сказать о том, что вот то, что сейчас мы получили полноценную студию, которая в состоянии делать хорошую качественную анимацию и делать много других хороших фильмов. Здесь важно то, что мы и все делаем не в срок, то, что необходимо, это очень важная черта для любой работы. Те сроки, цели, которые себе ставишь, выполнять их своевременно. Да, бывают дедлайны, да, бывает ночуем на работе. Но главное делать сроки качественно. Это чего мы смогли добиться. Я еще хочу головне сказать, что завдяки студии, того, что есть проекты, есть майбутні проекты, то есть люди. То з'явилися молоді люди. Тому что вы знаете, анимация, украинская анимация, дуже киевская анимация была відома у всьому світі. И дуже наславилась, и цінувалась. Але справа в тому, що зараз всі виїхали. Всі то в Канаді, то на Walt Disney, всі роз'їхалися по різним країнам. І у нас нема аніматорів. І тому з нуля приходиться цих молодих. Тому у нас десь порядка 100 з чимось молодих людей. Це не тільки аніматори, це програмісти, комп'ютерщики, це пейзажники, так, як сказати, художники і так далі. Тобто всі вони молоді, розумієте? Всі молоді. І я радий, що ми можемо з Мануком Депояном допомогти молодому людині, яка хоче стати аніматором, розумієте? І це головне. 34 аніматора, вдумайтеся! Ні в одній студії такого нема. 34 аніматора працюють над фільмом, розумієте? А починали, котрим сказав він, в 2009 році було 4. Ні, а це люди, які прийшли в проєкт, чи люди, яких проєкт виховав? Тут по-разному. У нас есть, мы вынуждены были сделать вечернюю школу, и наши действующие аниматоры остаются допоздна на работе, и молодежь приходит, учится делать анимацию. И некоторые выпускники этой вечерней школы остаются в студии и делают уже анимацию полноценно наравне со старшими товарищами. Я чому ставлю такі питання? Тому що, от, наприклад, «Чому квіти мають очі», так? Цей фільм, він закладав в багато в чому підвалини сучасного українського кіно, тому що цей історичний пласт до цього фактично не був у нас висвітлений. І ви своєю роботою так само закладаєте певні підвалини. Тобто це вже завтрашній день. Це от завтра ви будете далі, я впевнений, малювати мультфільми. Знаєте, головне в таких проєктах, що проєкт не закінює. От я весь час сьогодні говорю, сьогодні багато журналістів, я пояснив, що головне, от коли люди збираються, зробили кіно і розбіглися, або там зробили мультфільм і розбіглися, коли в тебе є ще проєкти, то ти не тільки можеш тримати студію, ти тримаєш ще людей, котрі хочуть не їздити кудись там, де заробляти, а у тебе сидіти. У нас є люди, котрі пішли з дорогих проєктів, де вони заробляли дуже добрі гроші, але прийшли сюди, тому що кажуть, у вас цікаво, у вас можна чомусь навчитися. Розумієте? Навіть люди відмовляються від грошей, а йдуть сюди. Як ви це робите?
Ну, це, опять-таки, на любові. Це на любові к анімації. Команда повинна бути. І актори так само прийшли, які озвучували. Як ви з Василем Вірстюком? Чи ви з Василем домовилися після Івана Сили? Ні. Справа в тому, що з Василем я постійно спілкуюсь, постійно ми їздимо. Іван Сила не закінчився в 13-му році. Ми постійно, оце в Вінниці тиждень тому показували кіно. Справа в тому, що я запропонував, кажу, якщо він кого озвучує? Він озвучує сильну людину, котра перемогла дракона. Це батько Микити Кожем'яки, це Кирил. Я скажу, так візьміть Вірастюка, кого ще брати? Це ж логічно. А для дітей, розумієте, для дітей, Вірастюк, я бачив, як на нього дивляться діти. Він для них отой багатирь, розумієте? І більш того, ну вони якось вагалися, хай ще зараз може буде брехати, але вони вагалися. А коли вони почули з першого дубля, як Василь вклав і точно вклав, а американський актор в ноль вклав точно так же, сказали, ну Манок Дапоян сказав, ну головний режисер фільм сказав, Віктор, вибачаюсь, я був неправ. Ти дійсно прав, був з Вірастюком. Василь, він дуже артистичний. Я от дивлюся, як він на різних площадках. Він шоумен, можна сказати. Так, він на різних площадках з'являється. Він такий от, він фактично живе своїми ролями. І це, і від нього не завжди цього очікуєш. Ну, він такий трошки, такий у нього відос, що дасть по голові, але на самом ділі серце Папи Карла у нього. Я кажу, що у нього дивиться, як Карабас-Барабас, а серце Папи Карла. Так я скажу інше. А Руслану Писанку я теж кажу, давай Руслану приведу. А Жарфі, Манок взагалі не знав, хто така Руслана Писанка, понімаєте? І коли вона, а там же три події, вона там відьма страшна, потім перетворюється в дракона, потім стає просто людиною, розумієте? І вона як видала оце цілий тиждень, мокра вийшла, Манок сказав, що такої актриси він не бачив. Розумієте? Потім запропонували Сівохи. Сівохи говорив, а що це? А що, українське? Це точно українське? Показали йому, говорить, та ти не бреши, говорить, де знімали? На Піксарі. Да все тут зняли, можеш прийти подивитися. Він тоді прийшов до Діми і каже, я согласен. А Сівохи кого озвучує? Дракона. Ну, кого іще може озвучувати Сівохи? Очевидно, зло. Тобто, а всі ставилися з розумінням, там, от ви кажете, що люди відмовлялися від великих грошей і прийшли сюди. Ну, от Руслана, наприклад, вона сказала, говорю, Руслана, ми всі гроші вкладаємо в производство. Він говорить, да подожди, гроші не завжди найважливіше. Говорить, я готова зробити цю роботу от для вас зараз і безплатно. Іноді ж важливо іскусство продвигати. Це от слова, які мені сказала Руслана в августі минулого року, коли ми записували в анімації, просто одразу записується актер, а потім робиться анімація, потому что нам надо учесть длительность фильма, длительность сцен, липсинг потом сделать. Поэтому в первую очередь мы записываем актеров. И с Русланой был интересный момент. Она, когда разошлась в роли ведьмы, там кричала. В конце концов она заканчивает, мы смотрим, а режиссер сидит под столом. Ну, он... от юмора, но он специально так страшно был накал такой, что он аж специально спрятался под стол, чтобы разрядить обстановку, потому что было очень. Она женщина энергия, женщина огонь. И вот от нее очень много энергии. Скажите, идет. У вас вся команда такая светлая. Я просто дивлюсь на вас, и я бачу, что вы от ви горите своєю ідеєю. Ви с таким запалом про це говорите, що от просто вас хочете наслідувати, з вами хочеться працювати. Ну, так і є. Ну, прийдіть. От сьогодні діти були, да? Да, сьогодні у нас було 50 чоловік з дому піонерів дітей, вони ще нам зарядили батарейки наши, всех, у кого подсели хоть чуть-чуть. То есть дети сегодня дали всей студии энергии дополнительно. Ну, мы просто делаем экскурсию еще для детей. И сразу показываю. Ну, по-перше, детям показывают, что это еще живе. Що у нас щось є. А по-друге, дивимося на дітях, пробувати на дітях треба, що розумієте? На дітях спробували, показали не 10 хвилин, а 20 хвилин фільму, ще 2 трилери, 4 трилери показали. І діти, а у нас, вибачаюсь, не все на українське, у нас частина на англійське в основному. Тому що головне, бо ми, з того, що Діма каже, в августі, не в августі, ну, вересні там десь записали ми все це, і потім подали американцям, потім вони переозвучували все це, і потім повернули. Так от вони навіть на англійську. Вони не хотіли виходити, палками виганяли їх із залу. Тому що вони, давайте ще. Ну куди підожди, дай закінчить кіно. Ну що ж. Я не можу не спитати, чи запланували ви вже щось нове. Тому що коли щось одне закінчується, щось інше має починатися. Так, да, у нас є два фільми. Два фільми, які ми хочемо робити. Один якраз із фільмів, в якому Віктор буде працювати вже режисером непосередственно. Ну, тому сказати, два робимо, а три в умі. Сразу говорю, щоб у нас... Тому що я хочу сказати, що чому з Дмитрієм спілкуються дистриб'ютори, спілкуються багато зі всього світу продюсери студії. Тому що він говорить, якщо у вас є хоча б 8 проєктів, тоді є сенс спілкуватися. Це не один проєкт. Не ради одного ми зібралися.
Да, там есть два фильма, но еще, но Дима сказал, пока вы не напишете 8 проектов и не докажете, что их реально сделать, я говорю, я не запущу этого самого Никиту Кожемяку. И после этого, когда мы все написали, вот теперь пойдем, Никита, теперь пойдем, пошаговая стратегия. Тобто є бізнес-план свого роду. Да, ну, ми в 14 году начали з того, що все почалось по-другому, нестандартно. Я сам із банківської сфери і вот влюбився в анімацію в 9 году, в 8 году, і вот, ну, в производство, і вот строю з командою. І ми начали формувати студію не з режисера, не з художника-постановщика, а з банкіров. Тобто на сам ми вначале построили бізнес-процеси в компанії, тобто написали стратегію, прописали, пригласив спеціалістів, как должна работать студия для того, чтобы... Это очень сложный технологический процесс, который связан с технологией и творчеством. И вот мы попытались все это дело описать, а после этого уже начали постепенно набирать команду режиссера, художника-постановщика. То есть коллектив формировался постепенно. Это был сложный, ну, вот подготовительный этап в 2014 году, когда мы все это строили. Ну, строили, действительно, мы начинали, когда было всего 4 человека. И постепенно сейчас выросли до того, что в студии непосредственно 91 человек работает, а в целом еще вокруг там в Киеве специалисты, в других городах Украины, в Мариуполе, в Николаеве, в Днепропетровске, в Харькове. То есть на проект работает сейчас до 200 человек. Це чудово. На жаль, мусимо завершувати. Я знаю, що ви, пане Андрію, поспішаєте, але я дуже сподіваюся, що ми обов'язково поспілкуємося. У нас ще є час, можемо покалякати. Ще раз обов'язково поспілкуємося. Я просто, забігаючи наперед, хочу вас, пане Андрію, запросити до нас у студію, трошки про політичну сатиру поговорити. Хотів поговорити сьогодні, але, знаєте, мені аж якось стало... Ну, зараз візьмемо і за упокій закінчимо. Стало якось невдобно говорити про політичну сатиру, коли ми говоримо про такі світлі речі, тому окремо вас запрошую. Я вам дуже дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. І я дуже чекаю на наступні проекти від вашої студії. Зовіть, без проблем, побалакаємо. Так, Дмитро Болінський, генеральний продюсер мультфільму «Микита Кожум'яка», з нами у студії побував Віктор Андрієнко, актор. Ну, а далі ми міняємо тему, будемо говорити про, на жаль, проблеми, науковці. Я вам скажу так, головне в цьому, то, що сьогодні ми прийшли, те, що у нас робиться, розумієте, я головне скажу, якщо то, що ви запитали. Я вважаю, що коли люди кажуть, ви що, йде війна, людям погано, а ви мультики якісь, ви там говорите, я говорю, треба людям, людям треба відпочивати. А вибачаюсь, що таке Микита Кожем'яка? Діти дивляться героя, а герой, вибачаюсь, наш, зроблений нашими хлопцями, нашими студіями і нашими руками. Тобто українські герої, розумієте? І вони будуть дивитися, уже ж вже є Іван Сила, тепер є Микита Кожем'яка. І з'явилися кіношні наші герої, анімаційні наші герої. Розумієте? Тобто, заради чого ми живемо? Робити свого героя. Я вам дуже дякую за ці слова.